Роман втратив ногу на передовій, рятував побратимів. Вибух. Задзвеніло в мене в ухах. Я розумію, що в мене вже нога відлетіла. Сергій потрапив під артобстріл, втратив руку. Коли попала міна, я був в полі. Один в полі. Там нікого не було. І я лежав, я не міг кричати, я не міг нікого покликати. Вероніка. Вона єдина з родини вижила, коли рашисти з танка обстріляли їхній будинок. У її мозку досі уламок. Дмитро – бойовий медик, хірург, який залишився без руки. Зрозумів, що в мене немає, що в мене ампутація кисті. То мене тримає дві медсестри, а я культею б'ю об стінку і кричу матами. Наталія і Яна, мама й донька, втратили кінцівки, коли росіяни вдарили по Краматорському вокзалу. Я поднимаю ноги и не понимаю, не вижу, где они, их нет. Після жаху, що пережили ці люди, вони стали незламними. І це могла б бути історія про біль, сльози, втрату. Але ні, вона про надію і тих, хто її повертає. Простягає руку підтримки і ставить на ноги, хай і механічні. Дарує штучні кінцівки для справжніх людей. Незламних, як десятки тисяч українців, які постраждали від війни. Вони хотіли врятуватися і майже змогли. Спакували речі і подались на вокзал. Евакуаційний потяг ось-ось мав приїхати, та швидше прилетіла ворожа ракета. Жінка трупов на вокзалі, у нас сколько, прикинь, людей! Наталія з дітьми потрапили під обстріл на вокзалі у Краматорську. Жінка залишилась без ноги, а її донечка Яна – без обох. Рядом я голову повернула, баба Таня лежит. А на ней вот так вот крест, так баба Таня, и вот так Янка. Я на ноги глянула, а у нее нету этих кроссовок. Я хотела встать, а у меня там все висит. Так как-то она пыталась ползти, кричить: «Мама, я умираю». Місяці лікування у Львові, а далі реабілітація за кордоном. Сім'я з невеличкого селища Нью-Йорк на Донеччині полетіла в Сполучені Штати Америки. Там дівчата зробили свої перші кроки вже у спеціальних протезах. First steps. First steps, Yana. Yeah, come on. Yep. Ви знаєте, коли ми вперше почали процес, вона плакала, і я не був емоційно готовий до цього. Ця маленька дівчинка пройшла через пекло, і я не зустрічав пацієнта за всю свою кар'єру, який почав би плакати, і це мене зламало, тому що у мене теж є 9-річна донька. Вона дуже сильна. Хочу сказати, ми командою готові взятись за більше українців і допомогти їм у лікуванні. Лікувати українців в Україні. Не тому, що вдома й стіни зцілюють, а тому, що ми здатні не гірше і не доведеться нікуди їхати. Таку амбітну мету у Львові озвучили улітку 2022-го. І узялися створювати реабілітаційний центр Unbroken – Незламні. Вже у вересні там встановили перший протез, і першим українцем, який його отримав, став Михайло Юрчук. Він військовий, десантник. Коли побратими звільняли Ізюм, то жартома казав пошукати там його руку. Свою лівицю, а також праву ногу втратив навесні в боях на Харківщині. Коли побачив, що трапилося з кінцівками, навіть думав вкоротити собі віку, але друзі не дали. Я хотів, достав гранату, хотів підірвати себе, товариші. Я сказав товаришам, щоб відійшли. Вони сказали: ні, ми тебе витащимо. Хлопець вирішив – житиме. Став на ноги з протезом. З однією рукою було складно. Навіть шнурівки зав'язати не вийде, не те що на милиці спиратися. Захотіли сісти, у нас там якісь були консерви. Я почав відкривати цю консерву і, якби я її тягнув, цю штуку, це кільце, а впертися, а ця консерва їде за мною, я не можу її відкрити. І так ніби їжа є, але з'їсти ти не можеш. Ось так Михайло вчиться користуватись новою механічною рукою. Це сучасний протез, біонічний. Завдяки сенсорам він може відтворювати звичні рухи. Людина напружує м'яз на ампутованій руці і кисть реагує, тож чоловік знову може рухати пальцями. А зараз розставте повністю ручку, добре?
Вам дали добіль тут і сюди впирається, правда? Так, звичайно. Розгинайте повністю руку. Михайло став обличчям кампанії незламних. Медійна команда центру фільмує кожен етап, кожен крок, аби люди повірили, їм можуть допомогти вдома. Рятувати, протезувати та реабілітувати українців в Україні – мета Unbroken. Бо щодоби кількість тих, хто втрачає кінцівки, зростає, як військових, так і цивільних. Самолеты. Ну, там зрива, там я був. В Олега рашисти забрали авто, дім і праву ногу під час ракетного обстрілу Херсона ще на початку повномасштабного вторгнення. Покалічений він зміг доповзти до дороги, де його підібрали і відвезли у шпиталь. Кінцівку довелося ампутувати, і майже 7 місяців Олег мріяв ось про цей момент. Нет слов. Я только долго этого ждал, что мне не верится, что сегодня за полдня. Зараз ми з Олегом вперше пробуємо вставати. За последние полгода первый раз стою на своих ногах. Не передать, насколько я счастлив. Олег робить перші кроки на новому протезі, а ще якихось 4 години тому медики знімали мірки. Протез виготовили і зібрали спеціально для нього у першій в країні мобільній майстерні, яку відкрили в реабілітаційному центрі «Незламні». Зараз ми маємо зразок його ноги, аби зробити протез, який підходитиме саме йому. Давайте, пацани, симфонію! У цій майстерні є все необхідне, аби робити протези, якими людина зможе користуватися упродовж життя, адже їх виготовляють для кожного пацієнта індивідуально. Коли ми розуміємо, що протез є добрий, він вже пройшов всі етапи корекцій, поправок, налаштувань і так далі, вже знову ж таки тут же в майстерні вже буде проводитися фінальне ламінування самої гільзи. Це вже буде протез постійний, на якому людина зможе піти додому і вже користуватися ним в подальшому. Нову для України технологію привезли майстри-протезисти зі США. Протезував Олега відомий американський спеціаліст із 35-річним стажем Тодд Стоун. Він спеціально приїхав до Львова, аби допомагати українцям. Якщо можливо зробити якісний протез за один день замість 2 тижнів, ти можеш проконсультувати набагато більше пацієнтів. Сподіваємося, що це дозволить невдовзі поставити на ноги набагато більше людей. З протезом простіше, ніж у кріслі колісному. Та це не просто взяв та й пішов. Людина має бути готовою до протезу. Тому перед першим самостійним кроком іще мільйон тренувальних. З одним пацієнтом працює команда – хірург, травматолог, протезист, фахівець з реабілітації та обов'язково психолог чи психотерапевт. Вони на зв'язку з хірургом, який оперував людину, аби підібрати програму реабілітації. Людина, яка займається підгонкою протезів, вона є членом мультидисциплінарної команди, і вона перебуває в операційній, коли людині роблять ампутацію, або вже була бойова ампутація на першому етапі евакуації, і перероблюють операцію для того, щоб підходив протез. А далі клопітка робота реабілітологів, заняття на тренажерах, до речі, один з найновіших, із заліза, яке останнім випливали на Азовсталі, такого ж міцного, як і наші бійці. Рух за рухом вони вчаться ходити, тримати склянку з чаєм, наливати воду в горня чи діставати навушники. Це не зрозуміти людям, які завжди мали обидві руки. Дмитрові 27. Він не хоче показувати своє обличчя, але радо демонструє, на що здатна його нова механічна рука. Тішиться, мов дитина. Відкрити кришечку бутилки, як ти це зробиш однією рукою? Тебе не вистачить сили в 2 пальцях, щоб її відкрити. З протезом ти береш ту Кока-Колу і відкриваєш її. Ти відчуваєш, наче тобі 12 років і тобі подарували якусь іграшку. Найчистіша, щира радість. Він став другим, хто отримав сучасний протез у центрі «Незламні». Зараз ми встановили другий біонічний протез українського стартапу, який потрапив на обкладинку «Таймс». А згодом і третій. Загалом у центрі «Незламні» за період повномасштабного вторгнення надали допомогу більш ніж 11 тисячам поранених українців.
дорослим і дітям, військовим та цивільним. Усього за декілька місяців роботи тут виготовили та встановили 60 протезів. Найстаршому пацієнтові 72 роки, наймолодшому – 13. Усе необхідне обладнання для мобільної майстерні, комплектуючі та матеріали надала Мальтійська служба допомоги. Вартість лише цього проєкту – 1 мільйон гривень. А от біонічні кінцівки не дешеві, коштують від 20 до 60 тисяч доларів. Перші воїнам пожертвували IT-компанії. Попри те, що держава фінансує протезування в Україні, ми зараз маємо величезну потребу в протезуванні. І ми маємо потребу саме в дорогих біонічних протезах. Це дуже дороговартісно. І мало країн світу, навіть дуже заможних, дозволяють собі запротезувати біонічними кінцівками своїх громадян. Тому ми шукаємо партнерів у світі, аби об'єднати світ навколо допомоги українцям. Бо наші українці цього заслуговують. Центр Незламні – єдиний медзаклад у державі, де протезування є частиною роботи лікарні. Поки у приміщеннях 3 шпиталів медоб'єднання. Але вже у квітні тут планують відкрити сучасний 7-поверховий корпус реабілітації. Щороку отримувати допомогу тут зможуть 10 тисяч українців. Для цього 200 будівельників працюють цілодобово. Хтось після важкої травми на ось цьому місці зробить перший за багато місяців крок. І це буде наша спільна перемога. Ми передбачили навіть спеціальну квартиру, де людей знову будуть вчити ставати самостійними і дбати про себе, та імітацію магазину, аби вони могли потренуватися сходити за покупками. Це шалені кошти, тож шукають партнерів, збирають гроші на благодійних платформах. Амбасадорами Unbroken стали британський фотограф-документаліст Джайлз Дюлей, який і сам втратив ліву руку й 2 ноги. Також українські зірки Ольга Полякова, Сергій Жадан, навіть цілі міста – німецький Фрайбург чи Бреда в Нідерландах. Дерев'яний хрест із осколком російської ракети, який львівські медики витягнули з тіла 11-річної Насті, благословив Папа Римський. І з вірою у справу Незламні продовжують зцілювати тіла і душі. Розширюють майстерню, збільшують площі, аби виготовляти до 100 протезів щомісяця. Здавалось, навіщо все це? Коли попала міна, я був в полі. Один в полі. Я розумів, що в мене руки немає, це велика втрата крові. Я думав, що все, треба її залишити, хай живе своїм життям, я справлюся, їй не треба я. По більшій частині я вирішила, що ми хочемо одружитися. Звичайно, я сказав так. Він найкращий, він дуже добрий, він просто мій. Ми разом, ми впораємося. Заради ось таких емоцій і моментів. Що я відчуваю? Ось тепер все на своєму місці.